Мої вітання. Це фільм «Перл», другий в трилогії від Ти Веста. Переказ першого є на каналі, тож якщо не дивилися, раджу спершу зацінити його, адже другий – це приквел, у якому ми дізнаємося про ту саму бабку детальніше. Мій улюблений з трилогії із неперевершеною Мією Гот знову ж таки в головній ролі. І до того ж набагато глибше, мені здався. Ну що ж, як завжди, підпишіться, якщо сподобається, в описі знайдете більше інформації. А я розпочинаю. Фільм розпочинається зі знайомого виду, але багатьма роками раніше в будинку молода Перл красиво одягнулася і витанцьовує танці, бо то дуже їй подобається. За цим негордим ділом її палить мама, один вигляд якої вселяє жах морального диспута. Коротше, сукня виявилася мами, чому остання страшенно не рада. Хоча покажіть мені, чому вона взагалі може бути рада. Каже, щоб Перл йшла тварин годувати, як і обіцяла. В процесі годування Перл ділиться з тваринами своїми мріями про те, як вона звідси звалить, і весь світ дізнається її ім'я, бо життя на фермі то не для неї. Її витівки палить містер Гусак, за що вона його вилами й бацнула, щоб Тедо крокодайл, про якого ви вже чули, бачили, міг похрумкати. Коротше, крокодайл здавна привчався до свіжини. 1918 рік. Обстановка, скажу я вам, хоч повітря ріж. Мамка навалює Перл, щоб вона, егоїстка така, свої дурниці танцювати припиняла, а краще б допомагала. А вона ж ніби й допомагає, але тій все одно щось не так. І відправляє доньку за батьком. Та Перл щось зависла за газетками. Пошту вона ніяку не отримала, а от союзники зайшли у Францію. Це ми дізнаємося з тих самих газет. Та мамка каже, що все потім. Коротше, не хоче вона чути ні про яких мертвих німців, і те, що війна може завершилася, її теж не колихає. Що там по батьку? Це батько, знайомтеся. Сімейка незвичайна, так би мовити. Мамка доньку дрючить, що є сили. Навіть поїсти норм не дала, бо треба, щоб і татко поїв. А хто буде допомагати? Звісно, Перл. Наступним кадром Перл перечитує листи свого хлопа з фронта та всі ті страхи, що він переживає вкупі з тим, як він скучив і яка вона кайфова, що він повернеться і більше ніколи не залишить її. Запам'ятайте це. Поки Перл годує морфіном татка, дізнаємося, що вона поїде в місто за ліками і заїде в кіно. Це типу шанс для неї офіційно вирватися з цього пекла. А батя інфу не зільє, бо, як він це зробить? Тому й говорить вона лише з тваринами і ним. Ну і ванну приймає вона теж в компанії, тому таке. Мама все це палить і отримує відмовку, що все це заради економії гарячої води. Мама каже, що постання завтра в місті юзала маски, бо корона, якась хвороба, що типу батька підкосила, і в неї тепер параноя, що з місту знову ця епідемія повернеться. Хто вона така, щоб маму не слухатися? Кадри у фільму теж супер атмосферні, віють якоюсь нездоровою красою чи що. Перл купує морфін і відправляється в кіно подивить на танці, що під морфінчик успішно і робить. Кайфує страшно. Після до неї підкатує хлоп, що працює кіномеханіком. Ще й цигарку запропонував, адже він не хворіє, перейматися нічим. Коротше, чомусь йому треба вірити. Трохи позаливавши, яка вона файна і в разі чого може завжди прийти до нього, щоб ще раз поглянути на будь-яке кіно, бо він має повноваження, так би мовити. Перл морозиться і петляє додому, в кінці прихопивши кадр з плівки у якості презенту від хлопа. Він взагалі досить приємний виявився і ніби поганих намірів та й не мав. Похвалив за те, що доглядає за батьком і хотів би побачити її на екрані. Коротше, коня білого йому не вистачає, та й все. Ви лише подивіться, під який вайб вона повертається додому. Така рада, що загубила той кадр. Шукаючи, вийшла на опудало, теж максимально вайбово, я обожнюю атмосферу осені, а фільм кайфово її передає. Не вдаючись в подробиці, забравши капелюха в опудала, Перл віддалася емоціями. Танцювала, стрибала умовним шмекасом, займалася, ще й галюни зловила. Навіть власні слова про те, що вона заміжня, їй не допомогли. Приїхала, а мама відразу здойобів, чому так довго, що на голові, це ж бактерії, воші, помий голову, батька переодягни, коротше, кайфуй. Перл і пішла. Знов вмиється і батьку душу виливає, бо батько ж, нагадаю, не бобо. Що кіно було таке круте і що там все ідеально і давай щепати батю, а потім ще й трохи душити. А він то знаки життя подає. Коротше, жорстокості в Перл трохи всередині жевріє. Нам чітко дають це зрозуміти. Знову вечеря, під час якої мама допитує, де решта копійок, на що Перл відповідає, що купила людяників. Мамця, недовго думаючи, лишає дитину голодною, бо, мол, старалася вона страшне, а та не цінує. І давай повчати, що лише від них залежить виживання, бо, мол, німецьких фермерів тут ніхто і без того не любить. Далі Перл молить Господа про те, щоб він зробив її світовою зіркою, і вона нарешті спетляла з цього пекла. Ніби без того на душі нелегко, та на наступний ранок приїхала рідня її чоловіка, той, що на фронті. Люди не з одною копійкою в кармані, так би мовити. Кузина на ім'я Міці натягла все, що можна, аби виїбнутися, бо через пандемію рідко де буває, та й розказує та все впідряд. І про брата, що він через пиху взагалі на цій фермі надибався і на війну пішов,
вийшов, щоб батьку насолити. Коротше, тріпло дівка ще та. А Перл наївна, що страшне. Мамка, назвавши порося, яке вони привезли подачкою, відмовилася, а Міцці розпотякала ще про різдвяну трупу, яку збирають у місцевій церкві, і що вона туди піде на прослуховування. І звісно, наша Перл теж хоче, бо шанс буває раз на 100 років. Ну, подружані домовилися, Чарлі чмок отримав, та й все. Тишком-нишком Перл обрала сукню і під круті кадри на ніч поїхала в театр, щоб, так би мовити, ще насититися майстерністю танців, споглядаючи шедеври кіно. Хлоп дійсно мотиваційний коуч, вислухав Перл, зарядив мотивейшн і запропонував фільмчик один глянути, та такий, що ще ніхто й не бачив. Коротше, по рево. Перл каже, що їй не подобається реальність, в якій вона живе, і що вона заздрить тим, хто може отак бац і робити, що хоче, а її типу тримають батьки. І от коли вони в неї помруть, от тоді вона крила розправить. Та, звісно, все це лише мрії, бо діяти треба, поки є молодість і все таке. Помріявши про виїзд у Європу після пандемії, де мистецтво живіше, Перл поїхала додому. Почула, як ридає мати в себе в кімнаті, подивилася на фотку Говарда та й спати лягла. Виливши душу батьку, що любить вона його, але жити так не можна, що взагалі скоро вона поїде звідси, вона потреснила крокодайла і вислухала настанови матері по типу «Життя складається рідко, як ти того плануєш, тож готуйся до цього і буде тобі щастя». Так, матері песимізму не відбавляй. Перл надибала яйце, яке, певно, мала на меті виростити, але щось пішло не по плану, і вона його не виростила, коротше. Ще одна чудова вечеря, на якій матір попалила, що Перл була в місті і каже, ішач в холодний будинок на карантин. Перл ще й про прослуховування розказала, або щоб його, але, звісно, нічого окрім обламаних крил знову не отримала. Типу, насолоджуйся тим, що є, і нічого вважати себе кращою. Ну, Перл каже, що ж молодість одна і спробувати треба, а якщо ні, то вона житиме тут і норм, але мама видає, що знає, що та робить на самоті, і рано чи пізно її сутність проявиться, і люди її злякаються. Запам'ятайте це. Ну, а далі мамка глуздом їде, нищить ту дитину як тільки може, рве брошюру і злиться на те, що вона тут як матір, а не жінка для свого чоловіка. Ось такі ось справи. Життям жіночка не задоволена від слова зовсім, тож і Перл радіти нічого. Коротше, в злості вона відпускає її, але під слова, що та зазнає невдачі, а та зазнає, звісно, і варіантів інших не буде. Ось так от. Ну і фіналочка, слова, що мала не хоче закінчити як мамка, і як давай битися, доказуючи один одному, хто там краще, хто ні. Штовхалися так, що мамка від вогнища загорілася, отримавши окропом з-під кукурудзи в якості вогнегасника. І понеслось. Перл мамку в підвал затягла, батю лишила і до бойфренда тої ж ночі в ліжко застрибнула. Хеппі-енд. Та, звісно, ні. Половивши трохи Найтмейрс, хлоп все ж дістав свого коня та й підвіз Перл додомцю. Розумієте напряг фільму в цей момент. Перл соромно перед батьком, тож вона швиденько напоїла його морфіном і запросила кавалера в будинок. Той подивився на гнилу свинку та й трохи на дупу присів. Питання з'явилися, так би мовити. Коротше, чуваку явно не до люб'язностей, а тут ще й звуки якісь дивні чути. Романтік не на часі. Перл каже, що то наш пес, але все ж це, не дуже спрацювало. Оцінивши ситуацію в будинку, він, певно, зрозумів, що час петляти звідси. Тож, як Перл не намагалася показати свою буденність, він тихенько відморозився, ще й з собакою промовилася, бо ж, немає в них її. Коротше, він максимально обережно намагався з'їхати, але Перл перемкнула, бо в моменті остання зрозуміла, що її бортують, бояться, і як давай кричати на біднягу. Щось та мамка знала. Серйозно, от акторська гра Мії Гот тут неймовірна. І зірвало дах малій страшне. Вона з криками, що ніщо не втримає її на цій фермі, вилами хлопа і заколола. Трохи поговорила фразами мамки до мамки, що вже доходила, помила татка водою з кров'ю, одягнула сукню, покрасувалася знову перед татком, сказала, що він взагалі кайфовий батя і попшатиметься нею, і відправила на той світ, бо ніхто і ніщо їй не завадить, певно, що. Страшне. Після маніпуляцій поїхала на проби в трупу, попередньо згодувавши невдалого кавалера крокодайлу. Коротше, ситуація наступна. Міцці нервує страх, а Перл вже речі в подорож взяла. Дівчат одну за одною бортують, і врешті-решт Міцці просить помінятися місцями, бо занадто переймається. Боїться, коротше. Черга Перл, а тут як на іспиті в коледжі. Не вдаючись подробиці, Перл непогано так відтанцювала, та врешті-решт спотикнулася об жорстоку правду. І їй відмовили. І Мія Гот тут неймовірна. Пам'ятаєте цих біднях, які на Україна має талант, просили дати другий шанс. Щось подібне влаштувала й Перл, бо в її парадигмі це було найкраще, що вона виконувала. І ні, без пояснень тут неможливо просто. Шукають вони молоду білявку, американку, когось з Ікс-фактором, коротше. Тут то вся наївність молодої і попливла. Це смішно, але трагічно водночас. Реве та стогне, як Дніпер широкий. Як дитина, якщо чесно.
Міці пропонує її підвести, і вже вдома на фермі Перл розуміє, що її ставки, на які вона так наївно покладалася, не зіграли, тож нікуди вона не поїде і все таке. Міці намагається їй переконати, що це ж лише одна трупа, це не пуп землі, але Перл каже, що їй просто недобре, і вона нікому про це не говорила. На що Міці пропонує їй уявити перед собою Говарда, той, що на фронті, і, так би мовити, викласти душу, потренуватися, щоб легше стало. Що ж, далі монолог Мії Гот одним кадром, який не передати словами, тому я передам сенс. Каже, що ненавидить Говарда за те, що він її лишив, що почувається вона жахливо, що зрадила вона, і це була помилка, а також видає, що вона цінувала його увагу, бо незважаючи на те, що вона фермерка, він за нею сохнув, а вона ж не дурна, і зрозуміла, що Говард для неї квиток з'їхати з цієї ферми, тому вона приховувала свою справжню сутність, щоб реалізувати це. А він хотів жити на фермі, і їй це не подобалося, до того ж вона ненавиділа дитину, яка росла в ній від нього, і була рада, коли втратила останню. Коротше, для неї життя суворе та виснажливе, і вона не може йому радіти. Її охоплює страх від того, що може це все і є її місце, а вона прагне кращого. І врешті-решт вона зізнається собі, що має купу мінусів і приблизно така, якою знала її мамці. Зізнається в усіх вбивствах і в тому, що всі заслужили цю біль, а окрім татка. І що мамка була врешті-решт права, оскільки хотіла просто жити в безпеці, і певно вона теж так хоче, але все зіпсувала. Тому має перетворити ферму на домівку до приїзду Говарда, бо вона хоче бути коханою. Ось так годинник в голові Перл перевернувся. Сказати, що Міці обісралася, нічого не сказати, тому теж намагається лаконічно втекти. Але чує, що Перл рада за неї, бо та отримала місце в трупі, але ж не сказала. Та й не дивно, враховуючи реакцію і все почуте, чесно кажучи. Американка і блондинка, якщо що. І ще Перл захотіла впевнитися, що Говард не дізнається про їхню розмову, що це буде їх секрет. Далі кайфова сцена, в процесі якої Міці, звісно, падає, і Перл має змогу точно зробити так, щоб Говард не дізнався. Ще й каже в кінці, як мамка казала, що головне не те, що я бажаю, а те краще, що можу взяти з того, що маю. Фрази хоч в щоденник записуй. Далі люті сцени знову такі, які треба блюрити. Перл обіймається з мамою, приховує всі свої злочини, Міці шматує, щоб крокодайлу зручніше було, готує вечерю з тою свинею нещасною. Я прям не можу це показати, бо YouTube точно заблокує до біса ці кадри, але страшне. Думаю, ви приблизно зрозуміли, що відбувається. Дивіться, в описі є телеграм-канал, якщо є велике бажання побачити це, то, будь ласка, переходьте і кричіть про це. Пізніше Говард все ж повертається додому, заходить в будинок, а тут така краса. А точніше все, що було минулою сценою, лишилося на своїх місцях, але понівечилося часом ще більше. А Перл з лимонадом дуже рада, що він вдома. Фінальна посмішка теж варта уваги. До речі, як можна зрозуміти з Ікс, який я переказував до цього, Говард дійсно, як і обіцяв, кохати доскону, обіцянку стримав, незважаючи на все. Так би мовити, єдиний, хто покохав і не втік. Ось такий фільм. І що можу сказати? Перл мені сподобався найбільше, і після Ікс дивитися його ще цікавіше. Він здався мені більш глибоким, але з цією страшною романтичністю кадрів притаманної трилогії. Звук, кадри та й загалом пропрацювання Перл як героїні і неймовірна гра Мії Гот на високому рівні. Це не дурний слешер на вечір, а фільм, який лишається на поличці. В мене так. Оцінки не даю, зате з радістю почитаю ваші. На цьому в мене все. Всі посилання в описі, приходьте в телегу, тисніть лайк, підписку і щасливо!